Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». За прогнозами метеорологів, в Україні знову переважатиме похмура дощова погода. Опади пройдуть скрізь. Прояснення можливі лише у північних та західних областях. Температура повітря загалом знизиться і коливатиметься у межах від 8 до 16 градусів тепла. Переважатиме північно-східний поривчастий вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України погода буде похмурою, дощовою. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 8 до 12 градусів тепла. Термометри у Вінниці та Черкасах покажуть 8-10 градусів. 10-12 тепла буде у Кропивницькому. На півдні країни знову дощитиме. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 12 до 16 градусів тепла. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні покажуть 13-15 градусів. 12-14 тепла очікується в Одесі. У Сімферополі повітря прогріється до 14-16 градусів. У східних областях України погода буде хмарною, лише Дніпро відзначиться дощем. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 9 до 14 градусів тепла. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі зафіксують 10-12 градусів, 12-14 у Донецьку, 11-13 тепла буде у Луганську, 9-11 у Харкові. На заході України очікується хмарна погода, опади пройдуть скрізь. У Луцьку та Рівному можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься від 8 до 14 градусів тепла. Термометри у Львові та Івано-Франківську покажуть 8-10 градусів. 12-14 тепла буде в Ужгороді, 10-12 у Луцьку. Вдень у Чернівцях 8-10 градусів, 9-11 тепла очікується у Рівному, Тернополі та Хмельницькому. На півночі України новий день обіцяє бути погожим, малохмарним. Температура повітря загалом коливатиметься від 8 до 11 градусів тепла. Отже, термометри у Києві, Житомирі та Чернігові покажуть 9-11 градусів, 8-10 тепла буде у Сумах. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме хмарна погода. В окремих районах можливі прояснення, суттєвих опадів не передбачається. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 6 до 13 градусів тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці покажуть 10-12 градусів, 9-11 тепла буде у Хоролі, Миргороді, Шишаках та Диканці. У Решетилівці очікується 10-12 градусів, погода буде хмарною, без опадів. Температура повітря у Машівці та Нових Санжарах становитиме 11-13 градусів, 10-12 тепла очікується в день у Кобиляках та Козельщині. Погода буде хмарною, у Кобиляках пройдуть дощі. Термометри у Карлівці покажуть 11-13 градусів, 10-12 у Чутовому, 9-11 тепла буде у Котельві, 8-10 у Зінькові. Переважатиме хмарна погода, у Котельві можливі прояснення. Температура повітря в Оржиці становитиме 9-11 градусів, плюс 6, плюс 8 буде у Семенівці, 10-12 тепла очікується у Глобиному, Кременчуці та Горішніх Плавнях. Погода буде хмарна, у Семенівці ймовірні прояснення. Температура повітря у Гадячі, Лохвиці та Лубнах становитиме 8-10 градусів. Плюс 7, плюс 9 буде у Чорнухах. У Порятині та Гребінці 8-10 тепла. Погода буде хмарно, опадів не очікується. У Полтаві у неділю 14 квітня синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі опади. Температура повітря по місту вночі становитиме плюс 4, плюс 6 градусів. В день очікується 9-11 тепла. Переважатиме північно-східний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Інформація надана українським гідрометцентром. 14 квітня 63 роки тому американці Чарльз Гінзберг, Чарльз Андерсон і Рей Долбі вперше продемонстрували свій технічний винахід – відеомагнітофон. Апарат, розмір якого нагадував маленьке авто і коштував 45 тисяч доларів. Телестудії, що активно купували технічну розробку, висока ціна не грала суттєвої ролі. З часом відеомагнітофони оселилися чи не у кожній оселі, ставши майже членом сім'ї. Нині відеомагнітофон
магнітофони, як і купи касет, поступилися місцем новітнім технологіям. Я ж з вами прощаюся, аби зустрітися знову на телеканалі «Центральний». В студії була Сміра Інзик. Побачимось!